нічна варта на лінії конфлікту. По окулі вдарили. Справедливості немає, ніколи не буде. Коли по морді б'ють, не швидко пізнаєш. У мене забрали документи. Що не сусідам по хатах стукати? Будь ласка, причину зупинки. Такий дим почався, і ми пішли просто. Кнопку по свідків. Варта на громадському Волинь. Ми не встигли ще виїхати на патрулювання, а вже є перша 130-та. І ми традиційно у наркологічному диспансері. Наберіть до жінки, 0,66. Поступив виклик на лінію 102, що автомобіль тут припаркований біля Велмарта, і водій в ньому перебуває в нетверезому стані. Тобто зафіксували факт руху даного автомобіля, зупинили, виявили, що навіть зовнішніми ознаками чоловік підтверджує, то, що він на тверезому стані, наслідували його в наркодиспансері. І зараз виписуємо адміністративні матеріали на статтю по статті 130 керування в нетверезому стані. Які результати ослідування? 2,64 проміле. Який кіпіш? Нормальний. Нормально треба їздити, все порядок. Це правильно, правильно. Близько 23 години 30 хвилин на планшет надійшов виклик, грабіж. Передали по радіостанції терміново направлятися. Прибувши на місце події, зв'язалися з заявником в телефонному режимі. Він повідомив, що знаходиться біля базарчику на вулиці Відродження і біля Лучиська. У мене забрали документи. На даний час у мене забрали папку. Ага. І у мене забрали мобільний телефон. Ага. Який, вас просто тут на вулиці забрали? Який знаходився в куртці у мене. Куртці, разом з куртці. То як силою забрали? Ну, як силою? На вас напали? Так. Да. Напали і забрали курточку. Скільки людей? Два чоловіка. А причина? Ну, це принципове питання. Ну, так, да, двоє чоловіків, там, високого зросту, до 35 років. Ще раз, будь ласка, в чому одягнені були? Та один був спортивний, один, ну, там. Один в спортивному, так? Спортивні що? Штани, куртка. О. Зад, згадуйте. Кофта, а інший? А інший був футболка. Алло, погано так. Згадує. Один був в спортивному, другий в футболці, тобто літній варіант. Так не згадає відразу. Пізнати може, коли побачить. Коли по морді п'ють, не швидко пізнаєш. Прийняли рішення обійти прилади території, тобто дворові території, в якому напрямку пішли дані підозрювані особи. При огляді територій виявили групу осіб, які на дитячому майданчику сиділи, розпивали спиртні напої. Підійшли туди, там було близько 4 осіб. В одного з них була куртка, на яку заявник вказав, що це його куртка. Де приймали зловмисника? На майданчику сиділи. Тобто недалеко в тих місця? Так. Вже назад верталися, побачили, що група осіб сидить, розпивала колі напої. Підійшли, заявник побачив одного з громадян куртку свою, пізнав, каже, що там десь вона в тому місці порвата, він розгорнув, каже, так, дійсно, твою куртку. І так далі. Впізнав тих двох осіб, це один з них, і були затримані. Він зняв з себе ту куртку підозрюваний, передав її відразу заявнику. Він каже, от там в певному місці є куртка порвата, каже, оце моя куртка. Він розгортає, показує, що це дійсно його курточка. Зрозуміло, що всі були в стані алкогольного сп'яніння, відразу почали заперечувати, що вони не вчиняли, нічого не робили, що куртку він знайшов, що вона там лежала, каже, я поміряв на себе, каже, класна куртка, все, забрав собі. Потім
він відійшов з заявником, мабуть, поговорити між собою, і в цей момент передав йому мобільний телефон, так само, який був зазначений як вкрадений. А при чому тут? Він до нас. Якщо самооборони зараз він після роботи, він може бути. Зараз побачу, хто тут такий. Можете визивати? Так, тихо. Рим, сука, тихо. Все буде нормально. Його свідують, чи він п'яний, чи він не п'яний. Ну то я Рим, а що він при виконанні, що він п'яний? Він підозрюваний злочином. Він випивши після. Все, так, покажіть мені потерпілого. Я його не дам. Разом мене запоїть. Потерпілого, призвіть сюди. От. Ви зараз переживаєте, призвіть сюди. Погано стане, і тоді будете ви винуваті. Він вернеться додому через 2 години. Ні, зі мною. Я знаю вас. Ніхто не буде забирати. Жіночку. Послухайте, за матір'ю ховайте. Ви привезете мене чи ні? Я знаю, я вас питаю. Я знаю вашого справедливості. Хто більше платить, того справедливість. Справедливості немає, ніколи не буде. Приїхала підмога, тоді вже підозрюваних затримали, які так само чинили деякий опір, але були затримані. Двоє наразі. Двоє підозрюваних і ще один затриманий за розпиття алкогольних напоїв, за злісну непокору законній вимозі поліцейського. От. Даних громадян доставили для написання заяв і дачі пояснень з слідчим. І встановлення всіх фактів події. А зараз вже місяць, більше часу їх і не видно. Ну, як ордіна отримали і звання, то їх і не видно. Ще раз повторюю. І ти мені ще раз повторюєш. Ти мені не повторюю, я тут живу 40 років. Бо раніше, як тільки вони організувалися, то в'їздили дворами, мігали, треба було, не треба було, ревіли і свістали. І тоді була тишина. А зараз, да, зараз опять попіднімалися. Організовуйтесь, будь ласка, ті люди, організовуватися, а вони отримують гроші за те. Вони получають з нас гроші. Не з вас. Не з нас. Ці, хто працює і платить їм податки. І вони що, захищають їх? Ні. І підозрюваних усвідомили, і заявника, оскільки дві сторони в стані кольного сп'яніння знаходилися. Ми сиділи всередині, щось якийсь дим почався, і ми пішли просто. Угу. Тобто не знаю, до чого ні, ми не знаємо. Там щось кажуть, щось в потолку вроді. Але ви бачили дим, так? Ну, просто так, диму було багато. З близько 12-ї години отримали виклик про пожежу, яка сталася в приміщенні Карабаса-Барабаса. По прибутті виявили, що пожежі як такої нема, але є сильне задимлення. Ну, якби не сильне, але збільшується. Не можна, бо там нема нікого. Там ваших нема нікого точно. Бо тут працівники поліції. Працівники поліції, от пожежники. На ньому написано. Він в формі. Який в формі? В сторону. І не виймають. В сторону біля. В сторону біля. Адміністрацією було прийнято рішення, ну вже викликано пожежну бригаду. Було також проведено евакуацію людей, ще люди по-різному так віднеслись до цього. Хтось доїдав, хтось допивав, хтось розраховувався і виходив, але все ж таки евакуацію забезпечили. Ось виявили причину задимлення. Скоріш за все, десь замкнула проводка або щось з витяжкою. Тому що під стелею, під дерев'яною стелею, десь воно там почало замикати, почало тліти, і з-за цього був дим. Вже нічого, все нормально. Там вже все нормально. Все нормально. Закінчилися без жертв, все добре. Не було постраждалих? Ні, ні. Все обмежилось тільки тим, що всі пропахли димом. Приблизно без 10-2 години ночі нам надійшов виклик на планшет, що по вулиці Гетьмана Дорошенка, 32, люди затримали зловмисника, який намагався проник на приватну територію і намагався проникнути в автомобіль. Вони що, шуміли? Що вони робили? Вони шуміли, раз тут сиділи. А, вони до вас стукали в суд, так? Да? А чого? Вони не пояснили? Нічого не пояснили. А моя вон машина вон стоїть. Я думаю, мало тут, що обікраю, обікрасти машину, чи що. Клітка була відкрита, ми вечно закриваємо її. Я понял. Я підійшов, кажу, хлопці, кажу, що таке? Кажу, в чому проблема? Він тріс мене
по окові вдарив. І цепочку з шиї зірвав і кажу, один туди втік, другий сюди прямо. Я думаю, куди туди буду бігти. Я тут посидів, вони типу малий, він кричить оцей. Каже, ходи сюди. Я вибігаю, скидаю тапочки, доганяю його, кажу, схопив. Він такий, кажу, як то. Коли ви його схопили, в нього цепочка при ньому була? Так, да, він викинув її в бік. Викинув. Да. І він таку руку тримав ззаді. Типу, ну я ж туди-сюди, коли що то. Він то вийшов на дорогу, став махати. Я думав, може справді ножик чи там що. Ну хто може знати, що може бути серед ночі? Я не бачу. А що вони думають? Де вони були, що вони перед цим робили? А вони от тому сиділи, я підходжу до них, кажу, хлопці, що стільки може сидіти? Підходжу більше, бачу, Коля, сусід тримає того от сина прокурорша, як він сказав. Угу. Лариса Михайлівна. А чого син прокурор? Ну він так представився. Він так сказав? Да, віддати мобілку, йому віддав мобілку. Бачу, як ви цепочку викинули, як я вам казав. Ні, я бачу, що він лежав. Ти сказав, цепочка, тоді от приїхала поліція, тоді я вже бачу цепочку, вже біля бордюра. Я викинув, бо я зразу цепочку. Закинув, бо як її забрати, кажуть, щоб не забирати. Дали йому подзвонити, він почав обзивати. От сказав потім, що його троє тримали, били по почках, по печені били його. Я, правда, я ложкою, він вирішав тут, бо став хрипіти, що його давлять, його тут, все, Миколі тримав його хваткою капітальною. Я так щуками по морді дав, щоб він прокинувся, думаю, може, дійсно щось. А бачу, ніфіга, то ж він тримає його так крепко, але можна рухатися під цим. Він став вирвати, мені тяжко цей. Посадили на бордюр, коли тримає його. Він став тоді вставати все, хотів вирватися. Ми його посадили, положили, лежи, поки поліція приїде. Ну от приїхали хлопці, хай розберуться. Коли ми прибули на виклик, ми побачили, що двоє чоловіків затримали молоду людину. Вона лежала посеред дороги на асфальті, обличчям в землю. Чоловіки були зверху, ну, сиділи на ньому. Ми дану особу виявилось, вона 17 років, проникла на приватну територію. Коли втікав, вдарив одного чоловіка в обличчя, зірвав цепочку срібну з колончиком і намагався втікти. Мене злупили. За що? Що я йду по вулиці додому? Неправда. Я взагалі сидів. Він на Рівненській зараз проживає, я отут недалеко, так. Да. З вами разом? Понятно. Дали матері право, щоб дзвони матері, він в ручниках позвонив матері, що він представився, що мама прокурорша в нього. Давай, кажу, хай мама прокурорша забереться на такого вихованого. Мама тут прийшла, син прислужує в церкві, син проводив дівчину, як дівчину проводить, що він сусідам по хатах стукає. В якій ти церкві прислужує? Взагалі йди гуляти. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу для вияснення подальших матеріалів по справі. Понятно, коли на тебе нападають, ти як хочеш будеш тікати. Вибіг якийсь чувак в трусах почав бити. Що я маю робити? Я друга чекаю, Андрійка. Нормально. Так, ще я тільки не крав, звісно. Ну, що не повнолітній робиш в такий час? Я йшов від дівчини, Наташа. До мене мама перед цим сюди, може на телефоні подивитись. Як? На телефоні. До мами зустрів друга. Я ніхто бачу, не бив, не треба говорити. Я примхати обіг. Його скрутив тут і тримав, бо вже велосипед давним-давно простив би, якби його тут не тримали. Послідували дану молоду людину, алкотестер показав 0,96 проміли в крові. Тобто особа була в стані алкоголю. Особа перебувала в стані алкогольного сп'яніння. Так. Близько 4-ї години ночі була надійшла інформація, що водій автомобіля ВАЗ-2109 ймовірно перебуває в стані алкогольного сп'яніння і керує цим автомобілем. Даний автомобіль був виявлений на вулиці Клима Савури, зупинений. При спілкуванні з водієм інформація не підтвердилась, оскільки в нього не було ознак алкогольного сп'яніння. Що? Була інформація, що водій перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Натомість виявили, що це були працівники поліції, які якраз доставляли осіб, підозрюваних в занятті проституцією в Луцький відділок поліції. Тому ми вирішили допомогти нашим колегам, супроводили їх в Луцький відділок поліції, щоб ми виїхали вчасно. Це візит, а от везем до городу. Тільки я ж не хочу на це. Протокол складати. Дати папку. Протоколи, бачиш. Городець.
Власне, можна. То ж туди їдемо, зараз будемо складати. Не вірити, можете з нами їх. Чого ні? Ну, бо мені не подобається ваш здоровий стан. Кажу, давайте, хочете, дону, хочете, що хочете. Не вживав, не сьогодні вже. Думаю, що треба в нарку, на наркотики повідомити. Давайте, легенько, без питань. А чого за цим? Давайте, скажу. Добре. Хорошо. Я ж не буду, цей. Зараз будете цей, там ми під'їжджаємо. Наскільки мені відомо, на даних осіб мають скласти протоколи про вчинення адміністративного правопорушення, саме зайняття проституцією. Наше вартування завершується і нагадуємо вам, не порушуйте закон. Що, будемо дихати? Свідчення водія. Поки документи ваші подивіться. Екіпажу 151 надійшла інформація про те, що автомобіль рухається по вулиці Провокзальній. За кермом нього перебуває водій в стані алкогольного сп'яніння. З нами був автомобіль зупинений. Водію було запропоновано пройти огляд на стан сп'яніння в Волинському обласному наркологічному диспансері, що він не зробив. Ви розумієте думку мою, так? Я думаю, що якби... Ваша думка то не є. Тарас, іди перейшли. В апріорі закон і то... В апріорі права. Якого права? Говорите, якого права? Та любого. На якого права? Ну от, ну хай йде, ну, ваш друг. А чого зупинили? А яке порушення? По який пункт? Яка стаття? По чому? Ну, причина зупинки, будь ласка. Орієнтування, що водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Слухайте, орієнтування такого немає. Ми скасуємо цю постанову і ви будете винні. Ви то хто? Ну, будь ласка, водій. Представтесь, будь ласка, хто ви? Я патрульний поліцейський, старший центр Ковець. Ну, ви можете представлятись, не представлятися, це таке діло. Будь ласка, причину зупинки. Ви маєте я вам поясню причину зупинки. Хто подав орієнтовку? Ну, згідно в суді ви почуєте всі питання, які вас цікавлять. Я вже в цьому суді чула не один раз ці ваші питання. Це ж дуже добре. Ну, але насправді, щоб зупинити автомобіль і орієнтовку мати, водій дійсно не вживав. Він у нас є найманий водієм, який не вживає алкоголю. Це дуже добре, ми перевіримо, і ваш водій поїде далі. Будь ласка, будь ласка. Але насправді, щоб зупиняти автомобіль, він має перебувати в орієнтовці стосовно кримінального провадження. Ну, звичайно, адміністративного, кримінального. Чи цей водій порушив щось там, щось зробив. Ну, покажіть, будь ласка, пункт, статтю, будь ласка. От у вас є ж там ноутбуки, да, чи там планшети. І покажіть, будь ласка, частину. Є закон про адміністрацію. Ви зобов'язані. Особисто вам. Ви ніякого відношення не маєте до водії. Чекайте, водій. Стаття 19 Конституції України. Державні органи мають діяти відповідно так. Будь ласка, відповідно до статті 19 Конституції, покажіть цьому водію на підставі. А хто ви будете? Я... Представтесь, будь ласка. Представник водія. Я ще раз повторю, присутності двох свідків, або ви проходите тест на огляд, проходить, на стан сп'яніння в наркодиспансері, або ми складаємо протокол на відмову. Давай. При чому тут відмова? Я не відмовляю. Ви ж їде в наркодиспансер. Ви відмовляєтесь їхати в наркодиспансер. Ви зупинили людину. Я не відмовляюся. Я вам повторю. Наркодиспансер. Ну чого? Ви не відмовляєте. Чого це? Ми не відмовляємо взагалі. Я не відмовляю. Чоловіче! Драйвера! Якого це діва прийде? Ще раз поясню. Що, бачите двох свідків? Чоловіче! Яких двох свідків? Які зафіксують? Будь ласка, свідків купа! Які зафіксують відмову? Які зафіксують? Вор купа свідків! Будь ласка, я не відмовляюся! Тоді поїдемо на кордон. Чого я маю їхати з вами? Кудись? Чого? Будь ласка! Будь ласка! Забезпечте бензину своїми! У вас мають бути спецзасоби! Шановний, я вам ще раз повторю. Я вам ще раз повторю. Спільно, МВС і МОВ, прогляд, водій, ми вибираємо другу можливість. А хто вас каже вибирати? Шановний, ми встановлюємо. Як розумієте? Це встановлюєте? Тому що згідно пункту 2.5, шановний, повторю ще раз, згідно пункту 2.5 правил дорожнього руху я вимагаю від водія проходження огляду на стан сп'яніння. Я визначаю, яким чином. Розумієте чи ні? На підставі чого? Це ви визначаєте? Має бути драйв, має людина дихнути. На підставі пункту 2.5 правил дорожнього руху України. Це пройдемо огляд, то веземо своє місце. Все. Це займе хвилин 15 відсилень. 15 відсилень. Вечір спортили, 15 відсилень. Щоб ти здоровий. Все, я закриваю машину. Закривайте машину і закриваю я машину. Як ти закриваєш машину? Я вас закрива не пущу. Ви не їдете.
Ви з нами їдете. Ви привезете людину назад? Так, давай привеземо назад. Куди назад? Привеземо. Водій все тверезим, перед водієм вибачились. Пустили, він може їхати далі. Коли тебе, допустимо, б'ють з лівої, ну, що ти робиш? Ти уходиш, правильно? Ти уходиш назад. Ну, так само я отійшов. Я отримав пару в пописку, потім, коли пішла подача, я почав уходити, розумієш? Уходити. Коли я побачив, що на мене йде два чоловіка, іменно, ну, зі старта, іменно кулаками, я, ну, що робить людина розумна? Відходить, правильно.